Ще влітку 90% батьків школярів Волочиської громади, згідно з опитуваннями, розглядали з вересня навчання лише у дистанційному форматі. Однак після того, як спецкомісія перевірила готовність укриттів та коли, власне, була змога побачити сховища на власні очі, думку змінили. Тож у виконкомі ухвалили рішення, уроки у більшості сільських шкіл відбуватимуться очно. А от у місті – за змішаною формою для перших п'ятих класів. Та вже за тиждень після початку нового навчального року охочих посадити дітей за шкільні парти побільшало. Вчора відбулося знову засідання виконавчого комітету, тому що коли вже діти пішли таки в школу, і от з 1 по 6 вересня змінилася ще думка, батьки почали піднімати клопотання про те, щоб, наприклад, змішана форма була в міських трьох закладах з 1 по 11 клас змішана. Синхронна форма передбачає одночасне проведення уроку вчителем із дітьми у класі очно та паралельно у дистанційній формі для тих дітей, чиї батьки відпускати дітей до освітнього закладу не захотіли. Тож в окремих школах формат навчання будуть змінювати уже з наступного понеділка. За змішаною формою школа номер 1 і НВК вже працювали, скажімо. Перші п'яті класи, 6-11 навчалися дистанційно. З понеділка, з 12 числа, під'єднуються ще у першій школі ВНВК 6-11, теж за змішаною формою, синхронною. Ну і п'ята школа в нас, перші п'яті класи за синхронною формою. От. А 6-11 за дистанційно. Загалом у громаді функціонує 18 шкіл, 17 з яких мають укриття. У тому закладі, де сховища відсутні, всі учні навчаються дистанційно.